І маємо оперативну інформацію. На Дніпропетровщині нині загрози спалаху холери немає. Фахівці відбирають проби води і постійно моніторять ситуацію. На зараз показники в нормі. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Холерний вібріон, він не стійкий у зовнішньому середовищі. Тому, якщо буде оцей моніторинг здійснюватись на високому рівні, то немає загрози занесення холери. Проте, ви знаєте, в воді багато збудників і інших хвороб. Це й сальмонели, може бути і дизентерія, є водний шлях передачі. Це ротовірусна інфекція, що ще таке значне, лептоспіроз, я сказала. Тому воду обов'язково треба кип'ятити і вживати як належно.